Hi. We are happy to greet you here, and we are ready to start. Thank you, everyone. Thank you, Nadia and Natalie. Thank you. My name is Wendy Bradley, like I believe the introduction said, and I am an art therapist, board certified art therapist, and I have a private practice in Connecticut. I've been working with Natalie with First Aid of the Soul for several months now and supporting people in Ukraine and in Eastern Europe who have fled because of the war. But my main focus in my work now is in my private practice is children in grief, children and adolescents in grief and in complex grief due to past traumas. So today I would like to talk to you all and share with you some information about how children grieve differently than adults grieve, or how children who are bereaved, who've lost a loved one, we call it bereavement, or in their mourning process, and what we can do as helpers in their world to help support them. So I'm going to, Nadia, if this is okay with you, I'm going to share my screen with my slides. Wendy, I'm sorry. I ask you to make some stops, okay, whenever you're comfortable, because I have to. It's not like synchronic translation. I'm gonna be just step by step. So I'm gonna translate this part, okay? Thank you, Nadia. Окей. Доброго дня, мене звати Венді Бредлі. Я працюю вже дуже давно арт-терапевтом і переважно останнім часом я працюю з країнами Західної Європи і наразі допомагаю українцям в роботі з травмами війни, і наразі моя основна тема – це робота з дітьми та підлітками, які переживають стан горя або переживають втрату. І сьогодні ми поговоримо про те, як, власне, допомогти їм і чим відрізняється переживання горя і втрати для дітей, підлітків, і чим воно відрізняється від світу дорослих. Thank you. So Nadia, just let me know when you want me to slow down if I talk too fast. Okay, it's probably just make a short stops after, you know, sure, piece by piece. Sure. Yeah, thank you. So today what we're going to talk about is how children and adolescents grieve versus how adults grieve and ways that we can help them. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як діти та підлітки переживають горе, на відміну від дорослих, і як ми можемо їм допомогти. And our goals are going to be to learn the differences in the typical developmental needs of children and adolescents versus what we would see in grief with these children and teens. Отже, наше завдання буде зрозуміти, які є типові особливості розвитку, типові потреби дітей, і як вони змінюються в стані горя. And some very careful clinical considerations to make when we work with them, including some art therapy techniques. І також ми поговоримо про те, які акуратні висновки приблизні ми можемо зробити на основі того, що ми спостерігаємо, і які техніки нам допоможуть в роботі. And okay. So, oops, I'm so sorry. So typical development for children ages, I have to pull up I'm so sorry. Nadia, is this interfering with the PowerPoint? What do you mean? No, it looks like okay. What? It's okay. Okay. So I just wanted to make sure I wasn't interfering with my own stuff. So
typical development in young children and adolescents, younger children are concrete thinkers. They think in the moment. Отже, основна типова ознака дітей – це те, що вони мають конкретне предметне мислення і живуть поточним моментом. They have a hard time thinking future, like thinking in time references and days of the week, the way that we adults do. Вони не можуть зрозуміти тривалість днів, вони живуть у конкретному моменті, і через це вони не здатні розуміти майбутнє, не здатні зв'язати минуле з теперішнім і майбутнім, так як це роблять дорослі. They tend to be what we call egocentric and think only of themselves, and they have a hard time seeing another person's perspective. Їх можна охарактеризувати словом егоцентричні, тому що вони бачать світ тільки зі своєї позиції, і вони не можуть, їм дуже важко уявити світ з позиції іншої людини. And in this age range, 0 to 5 years old, they tend to express themselves through art and play, through toys and art materials. І в цьому віці від 0 до 5 років вони схильні проявляти себе в мистецтві та грі, тобто в іграшках та якійсь творчості. And children up to age 3 tend to do what we call parallel play. They play side by side with one another. Діти до 3 років зазвичай грають паралельно одне з одним, тобто не взаємодіючи, вірніше взаємодіючи, але більш паралельно, тобто поруч одне з одним. And by 4 or 5 years old, they understand cooperative play and sharing, and they will practice socialization. У віці 4-5 років вони вже більше розуміють спільну гру, вони практикують співпрацю, якусь взаємодію, більш активне залучення одне одного, а також соціалізуються. Around ages 7 through 12, elementary to tweens, they begin to understand more sequence and logical thinking. У віці 7-12 років в них вже починають формуватися розуміння причинно-наслідкових зв'язків, послідовності певної, і вони можуть її просліджувати. And they begin to seek out friendships and interactions more independently. І також вони починають шукати взаємодію та дружбу, вони починають шукати більше взаємодії одне з одним. Typical development for adolescents is different from very young children in that they part from their childhood. They move away from their parents. That's normal. Для підлітків основною рисою є те, що вони йдуть вже далі, ніж діти маленького віку, тому що вони розлучаються з дитинством, вони намагаються йти від своїх батьків, і це нормально. Підтримувати автономність. They want more independence. They form deep friendships. They have forward thinking about school, relationships, jobs. Вони залучені більше у стосунки, вони залучені у шкільну діяльність і набагато більше думають вже про майбутнє, тобто про якісь майбутні стосунки, про навчання, про своє власне майбутнє. An important marker for adolescents is that they can understand abstract thought and they can understand ethics and morals, and they often developmentally need to challenge those rules. Основною відмінною рисою підлітків є те, що вони починають розуміти абстрактні думки, вони розуміють етику, поняття етики та моралі, а також це те, що вони намагаються кинути виклик цим принципам і поставити до них запитання. So moving on to
development for children who are in grief, markers to look out for? Отже, переходячи до особливостей розвитку дітей, які знаходяться у стані горя, я зараз розповім, на які маркери ми звертаємо увагу. And I won't read every single marker here, but you can see, we'll go over it, is that children 0 to 6 are going to be very different than children 6 to 12 years old, with some similarity. Я не буду зачитувати всі ці маркери, але ви можете тут побачити, що переживання горя дитини від 0 до 6 років дуже сильно відрізняється від переживання горя 6-12 років, навіть якщо при цьому є певні спільні ознаки. For instance, things that we would look out for as a grief counselor would be regression, like bedwetting, increased fears. Наприклад, спочатку консультант, терапевт, який буде працювати з горем, він буде шукати такі індикатори, як регрес поведінки, нічне невтримання сечі, посилення страхів і і також, and the last one, sorry. Fears like a phobia, like fear of the dark. Да, і посилення страхів, наприклад, страху темряви. They might engage in what we call magical thinking. And I'll give you an example. Вони можуть вдаватися до так званого магічного мислення. Наприклад, I work with a little girl who's 4 years old and whose father just died. Я працювала з маленькою дівчинкою, якій було 4 роки, і в неї тільки що помер батько. And she came to my office with a stuffed animal. І вона прийшла до мого офісу з опудолом, по факту, з твариною. Да, як називається правильно те, що роблять таксидермісти? Teddy bear? Окей, це було... З чучелом фактично вона прийшла. Але, ну, типу, з іграшкою, але stuffed animal? It's like result of taxidermy? Like a teddy bear. Like a... Окей, вибачте. Вона прийшла, вибачте, просто слово два значення. Вона прийшла з м'якою іграшкою, з ніжкою, просто наповнювачем. Her father had died, but her father had ordered the teddy bear for her before he died. And it arrived after he died. Її батько помер, але він замовив цю іграшку перед своєю смертю, а прийшла вона вже після його смерті. So she thinks that he died, but still has his cell phone with him and can order on Amazon from heaven. Тому вона думала, що, незважаючи на те, що він помер, в нього все ще з собою є телефон, і там десь в раю він все ще може з Амазону замовляти для неї іграшки. That's magical thinking. Це те, що, власне, називається магічним мисленням. So, Wendy, I'm sorry, here they're asking to enlarge a bit a presentation. Could you... Nadia, do you have the presentation yourself? Yeah, I could open it, actually. Could you share it instead? Because I can't make it bigger. Okay, yeah, let me do this. Okay. Okay, so this age range also has, may, that's an important word, may have delayed response to death. They may not know, they may not understand the finality of death.
Також важливий пункт – це те, що цей вік від 0 до 6 років може супроводжуватися тим, що дитина не усвідомлює кінцевість смерті. Вона демонструє відстрочену реакцію на смерть саме тому, що вона не розуміє, що це вже, власне, фінал. They likely will become clingy to their parent that survived, or they may have a hard time separating from their caregiver and very tearful at times. Вони можуть бути дуже липучими, тобто вони будуть чіплятися за дорослих весь час, за тих дорослих, які залишилися поруч і є основною людиною, хто доглядає за ними. І також бути більш плакучими, більш такими тривожними і прив'язаними до важливих дорослих. So moving on to children ages 6 to 12. Переходячи до дітей у віці 6-12 років, They may share some of those similar experiences, but they also will experience these other listed below. Є речі, які вони переживатимуть так само, як і діти від 0 до 6, але є і певні відмінності. They also may express themselves with anger or outbursts or rage or aggression. Вони можуть виражати себе через спалахи емоцій, через імпульсивність, через гнів та лють, через певні агресивні або просто імпульсивні реакції. They may personalize it and think it's perhaps something they did wrong that made that parent die. Вони можуть бути схильні персоналізувати причинність, скажімо так, того, що відбулося, вважаючи, що це, власне, їхня провина, що хтось з їх батьків помер. They may experience somatic reactions like headaches or stomach aches or not feeling well. Вони також можуть соматизувати свої переживання, і це буде проявлятися в головному болі, болі в животі та загальному нездужанні. Now, moving on to the next slide, adolescence and grief, ages 13 to 18. We know from the normal development that they are separating from parents, so their grief response will be really different. Переходячи до підлітків в стані горя у віці з 13 по 18 років, ми розуміємо, що через те, що для цього віку характерна сепарація, їхня реакція на горе буде теж іншою. They take more risks and feel more invincible, like they're not going to get hurt. So their idea of death isn't the same. Саме розуміння смерті для них інакше, тому що вони стають більш ризиковими, але і вважають себе непереможними, невразливими ні до чого. They may have a lot of guilt after someone dies that they said something or didn't say something, and may have feelings of regret about what they didn't do. Вони можуть переживати сильне почуття провини за те, що вони щось сказали або не сказали людині, яка померла, і вони можуть переживати значне співчуття з цього приводу. And likely they'll want to be more with their peers or their friends rather than family during their mourning process. І також це цілком нормально, що вони можуть проявляти прагнення бути більше зі своїми друзями чи з іншими значимими особами, аніж з родиною і батьками під час переживання жалоби і горя. And they too may have
somatic reactions, headaches, stomach aches, not feeling well. Вони також можуть демонструвати соматичні реакції, такі як головний біль, болі в животі та загальне почуття нездужання. And they might question their religion or spiritual choices or be angry with their religion or God if they believe. Також вони можуть ставити сумнів під релігію, під сумнів свою релігію або інші вірування, які вони обирали, або також гніватися на Бога або тих, хто представляє їх релігію, власне. All right, moving on to the next slide, we'll just touch on complex trauma. And essentially, complex trauma is one trauma on top of another trauma, perhaps on top of another trauma. Далі може виникати комплексна травма, тобто це травма, яка сідає зверху іншої травми і, можливо, ще однієї травми, тобто вони наслаюються одне на одну. So if a child parents have divorced and moved to a new city and then has somebody die, or in such a case as the war, and they've had to move, there might be multiple traumas. Якщо, наприклад, сім'я розлучається і переїжджає, а потім хтось з батьків помирає, або так як у нашому випадку це війна і вимушений переїзд, така травма буде комплексною. Okay. Nadia, I'll move on to the next slide, which is a case study. And feel free to add or tell me to slow down as I talk about this, because I'm going to talk more freely. So everyone, this is a case study of a child that I work with. Це кейс-випадок, з яким, власне, Венді працювала. I'm going to call this client Jennifer. Jennifer's father died by suicide in their family home. Це випадок Дженніфер. Її батько помер він скоїв суїцид в них вдома. She was 9 years old when I first met her 2 weeks after his death. Коли вони з Венді вперше зустрілися, їй було 9 років, і це було 2 тижні після смерті батька. She's an only child, and her mother is still living with, they're still together, the mom and the child. Вони все ще живуть, вона єдина дитина, і вони з матір'ю все ще живуть разом. Jennifer was very close to her father, and she spent every morning and afternoon together since kindergarten because her mom always worked. Дженніфер була в дуже тісних стосунках з батьком. Вони проводили кожен день разом з садочку, тому що матір була постійно на роботі. Jennifer aligns with her father and feels like they were two buddies. Дженніфер була дуже дружньою, власне, з батьком, і вона вважала, що вони друзі, що вони найкращі друзі. Compounding on Jennifer's loss, a year before her dad died, her grandmother, whom she was extremely close to, also died. У доповнення до цієї травми була ще подія, що рік назад, коли їй було 8, померла її бабуся, з якою вони також були надзвичайно близькими і дружніми. Adding to the grief, Jennifer's dad was very well known in town, and
there was a lot of shame associated with his death because it was a suicide. So that put a lot of shame on Jennifer. Окрім того, що Дженніфер горювала за батьком, це ще ускладнювалося тим, що він був улюбленцем міста, скажімо так, він був улюбленцем шкільної команди, зі школи, в якій вона навчалася, і вона відчувала сором дуже сильний через те, як, власне, він помер, тому що це був суїцид, і це дуже сильно підсилювало її переживання горя. So Jennifer comes in weekly for therapy sessions, and I've been seeing her for 2 years now. Дженніфер приходила кожен тиждень на сеанс психотерапії, і наразі вона відвідує психотерапевта вже 2 роки. So Nadia, I'm going to move on to the slides, to the next slide where there are pictures. So everyone, I do art therapy, which I'll talk about, and play therapy with Jennifer to help her with her grief. Я працювала з Дженніфер для того, щоб допомогти їй переживати її горе. Each week we meet, we don't always focus on the grief because sometimes it's too much for her to deal with. Ми зустрічалися кожного тижня, але не кожного говорили про її горе, тому що іноді для неї це було забагато. So sometimes she just chooses to play with the dollhouse, which is the picture on the right. She's choosing not to focus on the grief, but in reality, she's playing out her grief, and I'll explain it in the picture. Іноді вона просто обирала можливість погратися з ляльковим домом, який ви бачите справа, але тут був момент, що вона начебто вигравала або програвала своє горе все одно, навіть якщо про нього не говорила. І я зараз поясню, як це відбувалося. So to Jennifer, she thinks she's just playing with dolls, but what I see is more. So Jennifer told me this box on the right is me, her therapist, and her in my office, and her mother in the waiting room. Дженніфер вважала, що вона просто грається, але для мене це було не так, тому що якщо подивитися на цю коробку, цей будиночок, можна побачити там інсталяцію, про яку Дженніфер говорила, що от з правої сторони це кабінет, власне, Венді, і сама Дженніфер, яка з нею там працює, а з лівої сторони ви бачите іншу кімнату, це кімната очікування, в якій її чекає її мама. And on the outside of the house is a war. There are planes and cars turned upside down. А поза всім цим, поза будинком іде війна, там літають літаки, перевернуті машини. She's telling me that she feels safe in my space, but there's a war going on in her world. Вона казала, що вона відчуває спокій в офісі Венді, що їй там безпечно, але ззовні цього офісу іде війна. It's not really a war, but the chaos of her life around her is so different than when her dad died, before her dad died. So it's chaotic outside. Це була не війна, в сенсі війна, але це був хаос, який вона відчувала через те, який почався після того, як помер її батько. So children will use toys and to play out their feelings. She's telling me this without having to use her words. Отже, в дітей є здатність
програвати своє горе, просто граючись, тобто не говорячи про це. І це, власне, те, що вона робила для Венді. Вона гралася і давала спостерігати за собою. When she's ready to talk about good memories of her father, I asked her one day, what is a favorite memory with your dad? Can you paint it? And the painting on the left is what she did. В ті дні, коли вона була готова поговорити про свого батька, Венді запитувала її про приємні спогади, які вона має. І в один із днів вона намалювала свій найбільш улюблений спогад – це їх прогулянки на пляжі. Цей малюнок можна побачити зліва на презентації. This is going to the beach with daddy. What's noticeably absent from the beautiful painting is herself and her father. Це прекрасний день на пляжі, як описала це дівчинка, але що тут дуже помітно, це те, що на цьому пляжі насправді немає ані Дженніфер, ані її батька. The picture below with the clothespins and the box is to help her express her worries and contain them in the box. Малюночок знизу, який ви бачите, з коробкою з чоловічками, це був спосіб допомогти їй виразити свої тривоги і свої переживання. And it's unfinished because she doesn't want to think about what hurts her and what she worries about. It's too painful for her. І там не всі фігурки завершені, тому що для неї було занадто боляче думати про те, що її турбує і що, власне, що вона зараз переживає. So we're going to learn a little bit about this project in our next slide. На наступному слайді ми подивимося, що, власне, це була за методика. When children have worries, especially in trauma or grief, they don't know how to identify them or talk about them. Коли діти сповнені певних переживань в процесі горювання або коли вони травмовані, вони не знають ні як ідентифікувати ці переживання, ні як їх виразити. So I use the art to help them. You can use clothespins, cut out paper, anything, a pen with string around it, and decorate it to make it look like a person. Отже, я використовую для цього прищепки або будь-що у фігурці, що може бути як використана як фігурка людини, або це може бути паличка, на яку буде намотаний якийсь дріт, або, в принципі, палички, які будуть, або фігурки, які будуть розмальовані як людина, або хоча б якось на них схожі. And each person represents a worry, like a spider. I'm worried of spiders, or I'm worried my mom will die too. І кожна з цих фігурок, вона відображає певний об'єкт хвилювання. Наприклад, павука. Я боюсь павуків. Або інше – це смерть матері. Типу, я боюсь, що моя мати помре. So it takes it from in here in your body or in your head, and it takes it out into an actual little figure, no matter how small the worry is. Тобто завдання, власне, знайти у себе всередині певне переживання, хвилювання щодо чогось і зробити з нього чоловічка, незалежно від того, наскільки маленьким є це хвилювання або ця стурбованість. So Nadia, we'll go on to the next slide, the boxes. And these next few things are ideas that you can do with children, the worry dolls and then the box directive. Тобто наступні кілька ідей, які я хочу вам запропонувати, це те, що можна зробити
разом з дитиною для того, щоб пропрацювати з нею горе. Це, от, власне, метод чоловічків і метод коробки. So the idea of the box could be any shape, small or big. Ідея з коробкою, вона починається з того, що коробка може бути будь-якою. Вона може бути маленькою, може бути великою. In grief, what it does is it holds these really big feelings for children that feel overwhelmed by the pain. В ситуації горя воно для дитини дуже велике, воно завелике для дитини. І дитина не знає, що з ним робити. Тобто це відчуття більше за неї, власне. So they can close the box, they can open the box when they're ready to feel the feelings, and they can close it when they're not. Отже, їм можна запропонувати відкривати коробку з відчуттями і почуттями тоді, коли вони готові їх поперебирати, попереживати, і закривати назад тоді, коли вони не готові. So this brown house was done by a 6-year-old whose father was gone, and this was her emotion on the outside of the box. Very dark, very gloomy, very desperate. Ось цей коричневий будиночок, він зроблений 6-річною дівчинкою після того, як помер її батько. І цей будиночок був дуже темним, дуже мрачним і дуже сповненим розпачем. So the box and the art are a way for her to express these deep feelings that she didn't have the words to. Тобто ось ця коробочка, вона стала тим шляхом, яким вона через мистецтво виразила горе, яке вона не могла виразити жодним іншим способом. And you can see in the other slide, this other box is open with worry dolls in there. And it says, lock them up. So that when the girl closes her box, she can put her worries away and not have to carry them in her. Також поруч на цьому слайді ви можете побачити коробочку, на якій написано lock them up, тобто закрий їх всі. І там всередині лежать ось ці прищепки, ці тривожні людинки, чоловічки, і вони використовувалися для того, щоб дитина могла закрити їх всі і не носити у себе в голові весь час. Okay, we're going to go on to the next slide then. Thank you. So this is torn paper directive. Це також методика пошматованих папірців. I had a client and her mom in my office the other day, and they were dealing with grief. And I gave them each a piece of paper to tear it up. Якось в моєму офісі з'явилася мама і дитина, які переживали горе. І для того, щоб допомогти їм, я видала їм шматки паперу для того, щоб вони їх пошматували, порвали. The little girl's feelings were very big, and she wanted to throw things, and the mother's feelings were very small and contained. So tearing the paper allowed them each to express their feelings without hurting each other. Емоції дитини, дівчинки, були дуже великі, і хотілося рвати речі, і хотілося ламатись та кидатися речами. Натомість емоції матері були дуже стримані, і вона дуже зібрано могла реагувати. Саме тому такий підхід дозволив їм виразити, що вони відчувають, не шкодячи одне одній. Sometimes when their feelings are so big and so angry and so full of rage, tearing paper and throwing it, it can be very therapeutic.
Іноді, коли людина знаходиться в гніві, коли емоцій забагато, коли хочеться щось зламати, розривання бумаги, шматування бумаги може бути дуже терапевтичним. Sometimes I let them leave the paper on the floor. Sometimes they throw it in the garbage, and sometimes they make artwork out of it. Іноді я дозволяю їм залишити цей папір просто на підлозі. Іноді він викидається у смітник, а іноді вони роблять з нього якийсь витвір мистецтва. So the silver image on the right was sorry. No, go on. Oh, was torn up words of anger and then glued on, but the kid didn't want to see the words, so she painted over it. Отже, срібний малюнок, який ви бачите, це слова злості і агресії, які були пошматовані на частинки, але дитина не хотіла їх, і вони були пошматовані і наклеєні, але дитина не хотіла бачити самі ці слова, і тому вона ще поверху замалювала їх фарбою. And the one on the bottom was torn up, but the child didn't like the way it looked and needed to find something beautiful to put on it. So we went outside and we picked things from nature to glue on it. Листочок, який ви бачите, те, що ви бачите на другій картинці, це теж був спочатку листочок, який порвали вщент, але дитина після цього не хотіла його так залишати, і для того, щоб якось виправити ситуацію, для того, щоб її покращити, їй хотілося зробити його гарним. І тому вони пішли на вулицю, зібрали матеріалів і наклеїли їх зверху. Там деревина, і кора, і листя. So allowing the client to throw it away or to paint over it or to make something beautiful is really important, and allowing them to hold it up and look at it and make a reflection on what they've done and how they've expressed their anger. Отже, дуже важливим є можливість, власне, надати людині можливості розірвати його і залишити, або розірвати і викинути, просто не бачити, або розірвати щось, а після цього зробити з нього щось гарне, щось нове. Це дуже важливо, але при цьому також дуже важливим є можливість показати клієнту, що сталося після того, показати клієнту результат. Тобто дати можливість подивитися на те, що вийшло після того, як щось було порване, пошматоване, і після того, як з'явився фінальний результат. So this is a great directive to do with young children and teenagers. Це чудово працює з молодшими дітьми і з підлітками також. Okay, we'll move on to the last directive, glass bubbles. I do this with adolescents or teenagers. Це наступний метод, це метод скляних кульок. Він робиться переважно з підлітками і молодшими юнаками. I find that teenagers like something to hold in their hand and take with them that they can put in their pocket and remind them of their work with me or their loved one they lost. Підліткам часто важливо зберегти щось собі на пам'ять, щось, що вони можуть покласти до кишені, і тому, власне, важливо створювати щось, що може залишитися з ними як пам'ять про хороші переживання або пам'ять про людину, яку вони втратили. So teenagers don't want to get too personal sometimes with their art. So using magazines or images or cut out words is very engaging for them. They like it.
Мгм. Підлітки не завжди хочуть самі давати визначення, і тому що це надто особисте для них. Тому робота з журналами, з вирізанням із журналу якихось картинок або слів може бути для них дуже залучним. Тобто вони краще залучаються до процесу. Also, the act of looking through a magazine for a teenager is very calming as they flip the page and they look at images and they're paying attention, but they're also relaxing. Мгм. Також взагалі просто безпосередній процес переглядання журналу може бути дуже заспокоюючим для підлітка. Тобто вони і слухають вас, і паралельно роблять ось цю таку заспокоюючу діяльність, перегортаючи сторінки і роздивляючись, що на них. And the images give them control and language where they may not be able to understand, like they may not be able to have the words to their loss. І картинки, які вони бачать, і ось такий спосіб вираження дає їм відчуття контролю над ситуацією і дає їм можливість виразити ті емоції, які вони, можливо, не були здатні виразити своїми словами або навіть усвідомити. They also like making these for their friends and giving them away, which helps them in their process. Їм також подобається робити це, робити такі штуки і віддавати їх своїм друзям, як знак, як ознаки довіри або якоїсь любові. So moving on to the next slide, the second, I think the second to last one. Just to make a note on doing art and processing grief using art and play for those in complex trauma. Отже, є кілька моментів, на які важливо зважати, коли ви працюєте з дітьми та підлітками в стані горя або з комплексною травмою. No one art directive or one art project will help heal the grief. Жодна з методик або технік самостійно не вилікує горе, вона не може вилікувати горе. Our job is to hold that pain and hold that space for them. Наше завдання втримувати ту біль, яку відчуває дитина, і втримувати той простір для неї. There's not a timeline we need to follow. Some people will move through their grief in 6 months with me. Others have been with me for 4 years. Немає дедлайнів в такому питанні, як переживання горя, тому що є люди, які переживуть своє за 3 місяці, і є люди, які ходять на консультації протягом 4 років. Leaving work and artwork unfinished is totally acceptable and really, really important to them. Залишати роботу недоробленою – це цілком прийнятно, абсолютно прийнятно. І це теж дуже важлива частина, можливість залишити роботу незавершеною. One of the hardest things that we need to do is allow them to explore fearful images in their art with no goal being of the loved one dying or what may have happened to their body when they died. Не варто забороняти дитині досліджувати образи, які вони спокійно досліджувати в цьому безпечному просторі, образи того, що може статися з ними, коли вони помруть, або що могло статися, або що сталося з тією людиною, яка померла. We need to be able to sit with that pain. Нам важливо сидіти поруч, бути поруч з тим болем і допомагати його переживати. And we should allow the child or teenager to tell their stories and memories on their timeline and their good memories of their loved one.
Нам важливо давати змогу дитині розповідати їх історію з людиною, яка померла, розповідати у власному темпі і у власному ритмі, і бажано концентруючись на позитивних спогадах. So Nadia, on to the very last slide. I hope you're okay, Nadia. Oh, it's translated one. Okay. I'm sure you're doing a great job. You're brilliant. Okay. Children will never be the same after their loved one dies. Дитина ніколи не буде такою, як до цього, після того, як помирає людина, яка їй дорога. But we as a therapist, we have to be very thoughtful and sensitive to the needs of the child and the family. Отже, ми, як терапевти, маємо бути дуже чутливими і дуже уважними до потреби як дитини, так і її сім'ї. And that we don't follow a specific timeline. We just provide a safe, accepting, holding space for them to explore their feelings. Ми не слідуємо в якомусь розпорядку часовому або якимось часовим рамкам. Ми просто створюємо ось цей підтримуючий простір для того, щоб дитина могла переживати там те, що їй потрібно. And I want to say in conclusion, thank you so much to Nadia and to everybody at the Art Therapy Association for having me come here today and share my experience and help with your experience. Thank you so much for allowing me to be part of this group today. І наостанок у висновку я хочу сказати, я хочу подякувати Наді в сенсі мені і абсолютно всім, хто прийшов сюди сьогодні і хто витрачав свій час, хто дозволив мені бути частиною вашої спільноти і провести з вами ось цей, розділити з вами цей спільний простір. And I'm glad to answer any questions if anybody has questions, and I'm sorry if this felt a little choppy on my end, but I really appreciate your patience with everything. Венді говорить про те, що вона готова відповісти на запитання, які у вас виникли, і вона також перепрошує за те, що якщо вона десь там трошки спотикалася або не досить послідовно щось говорила. Пані Надію, подякуйте пані Венді за те, що вона ділилася з нами своїм власним досвідом, своєю роботою, складними випадками, за те, що вона була разом з нами. Всі учасники щиро вдячні їй за таку цікаву змістовну презентацію. Wendy, we are incredibly grateful for you to be here today, and everyone from the participants are extremely grateful that you are here, and thank you for doing that. You're doing an extremely important job, and we're happy to invite you to be the part of our group, of our art certificate group, and we're happy you're here. Really sincerely, deeply happy. Да. Я извиняюсь, а можно вопрос к Wendy, если у нас еще есть время? Часу у нас практично мало. Одне питання, будь ласка. One question. Добрый день. У меня такой вопрос к вам будет. У меня недавно обратилась ко мне женщина, у ребенка 5 лет, у мальчика умер отец. Внезапно. Женщина не хотела, сама мама, сообщать о смерти ребенку, и она просила, чтобы это сделала я, психолог. Как, ну, естественно, я сказала, что об этом должна сказать мама, и я дала возможность, дала информацию, как это сделать. Как вы себя... Были ли у вас такие случаи, когда клиент отказывался сам говорить о смерти ребенку, и как вы в этой ситуации, возможно, себя вели? Спасибо. Okay, so the question is, recently
there was a kid who lost his father, suddenly lost, and the mom came to ask if the therapist could tell about the father's death to the kid, not herself, but the therapist to say that. So the answer was, no, I wouldn't, but I will help you to, I will give you the information how to say that things to the kid carefully. But the question was, if you were in this situation, and what would you do in this situation? What would you offer? Would I offer to the mother and child? Yeah, when the mom doesn't, she was afraid to tell the kid that his father died. Yeah. My advice is you have to be honest with children, but in language they understand. You don't hide something like death or prison or divorce from children. You tell them what it is. Отже, основна порада – це ви маєте сказати, ну, тобто порада до матері, що ви маєте сказати про смерть, тобто є речі, які, ці речі не можна приховувати від дитини, їй треба сказати про це щиро, про смерть або про ув'язнення, але тією мовою, якою зрозуміє дитина. Спасибі величезне за запитання та за відповіді. Пані Венді, ми щиро вдячні вам. Перепрошую, там в чаті на початку було ще одне таке важливе питання, як на мене, і практичне. Як формулювати завдання для дитини у цій методі з коробочками і з тими тривожними ляльками? Як ви формулюєте задачу? One more question. How are you? What are you exactly saying to kids in this directive about worried people? Yeah, The worry people. Yeah, Yes. worried people. What exactly would you say to the kids, like an instruction? So I'd say we all have worries. Oh, I'm sorry. The question was about worry dolls. What is the instruction for providing this technique? Да. Я це і запитувала. So we all have worries, but Mhm. let's make little worry dolls that show our worries so that we don't have to feel them. And then I would give them supplies and let them choose from all sorts of things on my table. And I'd say, let's start making them. What's a worry? Can you name one of your worries? And the child might say, I'm afraid of the dark. So I might write on it, afraid of the dark. And I'd say, what do you want to do with this fear? And the child would say, I want to put it in a box, or I want to take it home, or I want to leave it with you, Wendy. Отже, вона починає з фрази про те, що в нас усіх є певні острахи або стурбованості. І зараз ми давайте спробуємо їх десь знайти. Після цього вона дає дітям допоміжні матеріали. І далі запрошує до співпраці. Тобто вона говорить, що тебе зараз турбує, давай щось пригадай. І дитина говорить, наприклад, я боюся темряви. І далі вона пише на цій прищепці, наприклад, страх темряви, і говорить про те, що ти хочеш з цим зробити. І далі дитина не тільки щось з цим робить, але після цього вона й вирішує, що вона хоче зробити з цією фігуркою після процесу творчості. Тобто вона хоче, я хочу забрати її з собою додому, або я хочу покласти її у коробочку, або я хочу залишити у тебе в офісі це. Тобто вона дає можливість спочатку щось зробити з самою фігуркою, прикрасити саму фігурку, а потім щось з нею зробити після цього. And then you talk about those worries and how they can get stuck inside of us if we don't use our words or we get them out of us. And some kids want to leave their worries with me and they don't want to see them because
it's too much, other kids want to take them with them and hide them under their bed or someplace. І отже, після цього ви проговорюєте з дитиною про те, що всередині нас ось ці острахи або хвилювання, вони живуть і вони можуть нас застрягати. Тому ми, власне, виймаємо їх і робимо з них фігурку. Але після цього ти все одно можеш зробити те, що тобі хочеться з ними. І деякі діти говорять про те, що я хочу залишити, це для мене забагато, я хочу залишити їх з тобою, Венді, у тебе в офісі. А деякі діти говорять про те, що окей, я заберу їх до себе додому і, наприклад, там сховаю під ліжком або щось ще зроблю. Угу.